Вуха, лапи та хвіст – ось природні документи усіх собак. А от у тих, хто в ці вихідні демонстрував свою красу на виставці, є і паспорти, і генеалогічна історія, і титули. Каждый год не пропускаем с 18-го года. Медали, титулы, кубки. И сейчас получили кубок тоже. И за выучку, и за экстерьер. Тут общий бал идет. Дві вихованиці Анатолія – Ауарда та Аліса – визнані одним із кращих племінних чистопородних вівчарок у Кривому Розі. Виставка «Собак» – це зустріч не тільки професіоналів, а ще й аматорів кінологічної справи. І всіх, для кого виховання чотириногих улюбленців – це важлива складова життя. Сьогодні виставлятися будемо. Зовут Х'юга, 4,5 місяця, порода канекорса. Тихо, тихо. Собаки, учасники виставки, напевне, хвилюються не менше, ніж їхні господарі. Журі від них очікують досконалого екстер'єру, легкої ходи, слухняності. Існує ще безліч критеріїв на відповідність породі. Всього тут понад півсотні порід. А географія учасників міжнародної виставки в Кривому Розі доволі представницька. Це і жовті води, і горішні плавні, Кременчуг, Одеса, Ніколаїв, Херсон, Харків, Кропивницький, Кам'янська. Тобто більше 15-16-17 городів. Та більшість учасників виставки з Кривого Рогу. Кане Корсо, італіянець, азарт, 2,5 роки, доволі тихий, але любить ще й поіграти. У нас вже є награди. Цаци, цаціби. Американський підбультер'єр, 8 місяців возраст. Горішні плавні, 3 місце бест. Все остальное за участь. Одеса, Кіровоград. Продемонструвати свій голос на виставці погодились лише вівчарки. Голос! Порадували відвідувачі виставки показові виступи вихованців криворізьких кінологів. Собак у рингах оцінювала ціла команда міжнародних експертів. Валерій Кожухар, Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день